Ми боронимо цю землю вже більше ніж 7 років. І кому, як не нам, на ній працювати, кому, як не нам, вона має належати. Людина повертається з війни в гарному сенсі цього слова голодною до життя і хочеться якоїсь елементарної стабільності, спокою. Створення кооперативу започаткували ми на заняттях, які проводив фонд «Ласка» і донорські організації. Ми зацікавилися цим проектом, побачили, що є однодумці, що люди займаються цим агробізнесом, і агробізнес приносить прибуток досить таки гарний, коли йде він, спільна йде праця. Чому саме кооператив? Тому що це не для всіх така форма власності. Для нас вона стала простою, тому що ми знайомі з дитинства. Потім ми всі разом пройшли війну, серед нас є повага один до одного, є довіра. Тому нам, власне, дуже легко працювати саме в кооперативі. Більшість нас, хлопців, це волонтери, бійці Української добровольчої армії, ветерани війни та інваліди. Кожен з них отримує свої по 2 гектари землі. Ми вирішили об'єднати свої зусилля на цих 2 гектарах, займатися плодоовочівництвом. Спеціалісти канадського проєкту допомогли нам в написанні грантового проєкту щодо отримання теплиць та лінії брикетування. Ще 2 роки тому назад тут було стихійне сміттєзвалище, а зараз ти в красуні теплиці. Перший врожай, що ми виростили, це було 200 кілограм редису. Вирощували без добрив та засобів захисту рослин. Розійшовся майже за 10 днів. Цього сезону наші доманівці зможуть скуштувати наші помідори, огірочки, кабачки, зелень, капусту. В нашому регіоні є проблематична доставка і продажа власних овочів та фруктів. Майже все завізне. І тому ми вирішили вирощувати овочі на протязі всього року, щоб забезпечити наших споживачів нашою готовою продукцією. Ранні та пізні овочі – це завжди висока рентабельність. Тим більше, що це дійсно, можна сказати, органічна земля – це цілина, на ній ніколи нічого не росло, і наші томати – перше, що буде тут рости, окрім цього каменя. Ну і найважливіше, звичайно, це навчання, тому що навіть якщо тобі дали грант, якщо ти отримав якісь кошти, якщо ти щось збудував, але не вмієш з цим працювати, то в принципі все, крапка. Без цього не буде нічого. Я навіть не думав, що я колись таке скажу, але насправді так, навчання тут стоїть на першому місці. Пів тонни готової продукції брикетів піняке ми віддали сім'ям загиблим, добровольців, які на даний момент ще досі не отримали статус як загиблих. У нас їх є 2 сім'ї. Війна змінила наших чоловіків і нас також. Можна возити на психологічну реабілітацію дуже багато разів, але це не має ніякого результату, якщо немає достойної роботи. Для ветерана, який повернувся з АТО, дуже важливо зайнятися своєю справою і розвивати сільську місцевість. У нас дуже цікава країна. Але ми з надією і більш вже впевнено дивимося завтрашній день. Ми розуміємо, що в нас є, ми вчимося з цим працювати. Багато хто з нас чув таку річ, як американська мрія. Оце все – це українська мрія. Найбільший успіх в тому, що ми взагалі
прийняли участь в цьому гранті, що ми його виграли. Для мене це збулася моя українська мрія. І я думаю, такий важкий для держави час, це був би гарний приклад для інших людей, що мрії збуваються. Розумієте, коли в суспільстві на початку війни гуляла така теза, що от зараз хлопці повернуться і вони все змінять. А насправді не так. Держава дуже неповоротка, держава не реагує на потреби бійців, не реагує на ті речі, пов'язані з їхньою адаптацією в мирному житті. Тому, власне, асоціація для того, щоб захищати свої інтереси, інтереси таких людей, як ми, в нормальному сенсі слова лобіювати ці інтереси, можливо, навіть на законодавчому рівні. Найбільшим успіхом є це, в першу чергу, об'єднання. Об'єднання людей біля одної цілі. В планах на майбутнього нашого кооперативу є вирощування овочів не тільки закритого, а й відкритого ґрунту. Хочемо посадити свій сад, щоб забезпечити хоча б свої потреби. Зараз ми побачимо сюрпризи в землі, на які ми наткнулися вже в процесі обробітку, коли теплиці вже стояли. Ось такі камні, ось такий міцний фундамент для нового українського бізнесу. Бізнесу, який не терпимий до корупції, бізнес, який не буде брати і давати хабарі. Саме на такому міцному фундаменті будується нова Україна. Ми покажемо, що і на каміннях можуть рости томати.